На вулиці Анкудінова в Ужгороді тривають капітальні ремонтні роботи. Проект масштабний, кажуть в мерії. Не тільки асфальтують, а й розширюють дорогу, замінюють бордюри. Крім того, тут повністю замінять зливоприймальну систему та каналізаційні решітки, викладуть плиткою тротуари. Кошторис робіт – 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Міський голова Богдан Андрієв сподівається, що ремонт на Анкудінова ще й значно розвантажить вулицю від постійних заторів. У 2018 році ми завершили капітальний ремонт площі Кирпи. У 2019 році ми продовжили капітальний ремонт вулиці Станційної. І зараз ми продовжуємо цей рух далі в сторону з вулиці Шумної, яку ми також завершили ще у 2018 році. І фактично це буде як кільце, таке серединне в нашому місті.